Пісню, яку вона представляє на фіналі Євробачення, це «Твій шлях». Це авторська пісня, яка спеціально написана для Поліани. Єдине, що ми там зробили певні такі моменти віртуозні, вокальні, для того, щоб вона могла, ну і так би мовити, максимально себе розкрити в цій пісні. Але вже подивимося, як воно буде в фіналі.